Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра». Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі затвердили програму розвитку малого і середнього бізнесу. Вона розрахована на 2023-2027 роки. Її мета – сприяти відновленню та активізації підприємницької діяльності, зокрема, релокованих виробничих підприємств, підвищенню показників розвитку економіки міста. Також у рамках програми планують створити бізнес-центр для підприємців. Детальніше про ухвалену програму розвитку бізнесу у Дніпрі розповість начальниця управління регуляторної політики та розвитку підприємництва департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради Ірина Журавльова. Комплексна програма розвитку малого і середнього підприємництва на 2023-2027 роки саме для нашої територіальної громади. Завдяки реалізації її заходів будемо намагатися і забезпечимо створення найбільш сприятливих умов як для відновлення, так і ведення бізнесу у нашому місті. І це буде стосуватися не тільки наших підприємців, а й для релокованих підприємств, які перевезли до нас свої виробничі потужності, розпочали або продовжили виготовляти продукцію та надавати послуги. Саме за програмою релокації до нашого міста перевезли свої виробництва 56 підприємств з небезпечних районів нашої країни після початку повномасштабного вторгнення. Ми вдячні їм за те, що вони надають можливість працювати як мешканцям міста, так і внутрішньо переміщеним особам, сплачують податки до бюджету та намагаються робити наше місто більш привабливим, красивим та зручним для життя. Тому саме в реалізації заходів програми абсолютно на рівних умовах будуть брати участь як наші підприємці, так і ті, що до нашого міста найближчим чи в попередні часи переїхали. В чому ще ця унікальність цієї програми? Саме нею ми хочемо створити бізнес-центр міської ради, щоб це був заклад саме підпорядкованій міській раді, щоб на його базі ми могли проводити безкоштовні абсолютно заходи для наших підприємців, надавати безкоштовні послуги, консультації, проводити різні заходи. Також ще цією програмою передбачено надання фінансової підтримки, і це дуже важливо. Це було завжди важливо для бізнесу, бо складність і високі відсоткові ставки за кредитами дещо стримували підприємницьку діяльність, а у часи складні фінансові – це дуже актуальне питання. Це буде надання відсоткового відшкодування за кредитами, взятими підприємцями на розвиток бізнесу. Наразі ми працюємо над розробкою порядку та умов саме надання такого відшкодування. І пріоритети будуть надаватися підприємцям, які будуть створювати нові робочі місця, впроваджувати інноваційні технології, реалізовувати продукцію критичної інфраструктури, те, що наразі дуже важливо саме у ці часи. І до цього питання ми підходимо відкрито. В місті вже є робоча група, яка працювала над проєктом програми, і ми ще будемо залучати бізнес та громадськість до обговорення цього порядку та умов. Тому ж, якщо ви зацікавлені в співпраці з нами, ми завжди відкрито до діалогу з вами. Нами на початку року, ще до прийняття цієї програми, за співдії з нашими підприємцями, було підготовлено великий освітній проєкт, який ми подали навіть на грант. І це саме освітній проєкт, який буде допомагати підприємцям комунікувати між собою, буде сприяти їм легше просувати свою продукцію на внутрішні та зовнішні ринки, дасть їм базові якісь підприємницькі знання, бо наше законодавство змінюється дуже динамічно. Тому сподіваємося, що цей проєкт буде востребуваним. Це була начальниця управління регуляторної політики та розвитку підприємництва департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради Ірина Журавльова. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра.
З початку року на Дніпропетровщині зафіксували понад 300 пожеж в екосистемах, а рік тому за три перші місяці сталося всього 51 пожежа, повідомили в ДСНС області. Де найчастіше стаються пожежі в екосистемах та яка відповідальність за підпал? І про це розповість провідний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Качан. Основними причинами, чому не можна спалювати траву, це є те, що можуть бути різні наслідки. Як для тваринного світу, тобто тварини можуть як гинути, так і руйнуються гнізда птахів, наприклад, із-за викидів продуктів згорання забруднюється атмосфера, із-за цього можуть хворіти люди, які дихають цим забрудненим повітрям, змінюється клімат. Пожежі в екосистемах можуть спричинити пожежі на будівлях, знищувати лінії електропередач, нафтопроводів, лісових насаджень та таке інше. Також громадяни повинні розуміти, що виїзд одного пожежного підрозділу для держави – це збитки в сумі 278 тисяч 335 гривень. З початку року 23-го вже виникло 356 пожеж в екосистемах на загальній площі 293 гектара. З них 263 пожежі – це саме сухої трави та 93 сміття. Якщо, наприклад, візьмемо 22-й рік, то на території області виникло 4187 пожеж в екосистемах на загальній площі 4343 гектара. З них пожежі на траві – це 2883, сміття – 1153, в лісах – 112 та на сільхозугіддях – 39 пожеж. Така статистика в нас за минулий рік і за цей рік, який зараз у нас. Збільшення пожеж в екосистемах саме було із-за випадків ракетних обстрілів, тобто горіла трава, поля і таке інше, то нашим підрозділам доводилось виїжджати набагато частіше, ніж це було позаминулі роки до воєнної агресії Російської Федерації. Головним управлінням та його структурними підрозділами, особливо в період, коли це питання є найбільш актуальним, щодня проводиться масова роз'яснювальна робота серед населення, відпрацьовуються рейди по населеним пунктам, особливо звертається увага там, де найбільша кількість пожеж відбувається в екосистемах. Якщо взяти саме воєнний стан, то підпали становлять додаткову небезпеку, відволікають від виконання бойових завдань як рятувальників, військових, так і правоохоронців, і цим знижують обороноспроможність нашої держави. В Кримінальному кодексі України є стаття 113, яка називається «Диверсія», тобто вчинення з метою ослаблення держави підпалів, це є уже диверсією. Наприклад, не в умовах воєнного стану, то це карає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна, то під час воєнного стану такі дії, якщо буде доведено, що це було саме диверсія, то це позбавлення волі від 15 років до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Тому люди, які спалюють суху рослинність, повинні заздалегідь 10 разів подумати, чи потрібно робити це. Взагалі ми намагаємося взаємодіяти з органами Національної поліції щодо виявлення та встановлення таких порушників щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності. Тобто наші повноваження входить тільки притягнення до адмінвідповідальності. Якщо це правоохоронні органи, то вони можуть зареєструвати кримінальне провадження, потім розслідувати його і доводити, чи є там дії кримінальні або їх немає. Якщо взяти в минулому році, то в нас є таких 6 випадків, коли ми разом з Національною поліцією ловили паліїв і складали на них адміністративні протоколи, тобто були штрафи, які люди потім сплачували. В цьому році ще немає, але ми працюємо над цим, тому що вже є випадки підпалів сухої рослинності, спалювання, і вони з кожним днем при сухій погоді збільшується, тому я думаю, що в цьому році, на жаль, і будуть випадки такі, що в цьому році прийдеться когось таким чином виховувати, скажімо так. Є затверджений наказ Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від 12 серпня 2021 року номер 541, який встановлює порядок випалювання сухої рослинності та її залишків. Там є таких, можна сказати, два підпункти, які дозволяють випалювати суху рослинність. Тобто можна випалювати суху рослинність
рослинність виключно у випадку гасіння пожеж пожежно-рятувальними підрозділами, це нами. І також допускається в випадках для приготування їжі у печі, на мангалі чи за допомогою іншого обладнання, або обігрів оселей можна випалювати. І також можна випалювати суху рослинність тільки у традиційно-культурних цілях, наприклад, на Івана Купала. І то такі випалювання здійснюються за попереднім узгодженням місця та часу з місцевими органами влади. Тобто цей порядок встановлює тільки такі норми, коли людина може спалювати суху рослинність. Інші випадки – це все є порушенням законодавством. Тобто якщо візьмемо адміністративну відповідальність, у нас є стаття 77 – це порушення правил пожежної безпеки в лісах, та 77.1 – це самовільне випалювання рослинності. Тобто якщо ми беремо самовільне випалювання рослинності, то там штраф йде від 3060 гривень до 21420 гривень на громадян за самовільне випалювання сухої рослинності. За порушення правил пожежної безпеки в лісах це від 1530 до 15300 гривень. Тобто є от така відповідальність адміністративна. Тобто от люди, яких ми притягали до відповідальності в минулому році, вони всі платили штраф по 3060 гривень. Головний державний інспектор, який розглядає цю справу, виносить постанову, приймає рішення, саме яка сума штрафу буде накладена на ту чи іншу особу під час розгляду справи. Хотілося б звернутися до всіх громадян, щоб в першу чергу вони були соціально відповідальні. Громадянин повинен в першу чергу розуміти, якщо він відпочиває, наприклад, в лісі, він повинен знати там певні правила пожежної безпеки в лісах. Тобто, чи можна розпалювати багаття, як його розпалювати, чи потрібно підкопатись, зробити відстань від дерев, від кущів, не палити на хвої і таке інше. Це що стосується, наприклад, лісу. Що стосується в побуті, то це вже ж це в першу чергу це безпека при використанні електропобутових приладів, газового обладнання і таке інше. Це є такі основні моменти щодо дотримання пожежної безпеки саме в побуті. Також ми рекомендуємо кожному громадянину вміти користуватися вогнегасником. Там нічого складного, а якщо він взагалі у вас вдома, це ще краще, тому що можна швидко відреагувати і загасити вогнегасником, і це вас убереже від таких тяжких наслідків під час надзвичайної ситуації. І це був провідний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Качан. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі стартує оздоровча кампанія 2023. Нині у місті діють муніципальні програми, за якими оздоровитися коштом міського бюджету можуть дніпряни пільгових категорій. Йдеться про осіб з інвалідністю із супровідниками учасників бойових дій в Афганістані та на території інших держав, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої і другої категорії. Хто може безкоштовно оздоровитися у Дніпрі, і детальніше про це розповість начальниця відділу з питань оздоровлення населення управління соціального захисту департаменту соціальної політики міської ради Анна Наливайко. Розпочинається оздоровча кампанія 2023. Як показав досвід минулого року, оздоровлення громадян пільгових категорій є актуальною соціальною послугою для населення нашого міста. Тож місто Дніпро продовжує піклуватися та направляти на санаторно-курортне лікування громадян пільгових категорій нашого міста. Департамент соціальної політики Дніпровської міської ради здійснює організацію направлення на санаторно-курортне лікування таких громадян пільгових категорій, наприклад, як діти або особи з інвалідністю із супроводжуючими, учасники бойових дій в Афганістані та на території інших держав та мешканці міста Дніпра, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії. Нагадаю, що з 2020 року Департамент соціальної політики Дніпровської міської ради не здійснює послуги лікувальних закладів через систему «Прозоро» та не здійснює централізоване направлення до санаторіїв України організованих груп людей. З 2020 року ми розробили відповідні механізми направлення на санаторно-курортне лікування шляхом укладання тристоронніх договорів між Департаментом соціальної політики, громадянами пільгових категорій та санаторно-курортними закладами. Відповідно до чинних рішень виконкому міської ради, громадяни
зазначених пільгових категорій мають право обрати не тільки санаторно-курортний заклад, а й безпосередню дату, з якої розпочати своє оздоровлення. Громадяни пільгових категорій нашого міста мають звернутися за місцем своєї реєстрації до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради та подати заяву про бажання оздоровитися. До такої заяви громадяни мають додати медичну довідку за формою 070. Управління надає до Департаменту соціальної політики відповідне клопотання з проханням укласти тристоронній договір та направити громадянина до санаторію. Департамент шляхом офіційного листування отримує від санаторію належним чином копії документів, таких, наприклад, як ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики, акредитаційний сертифікат, який має бути першим або вищим, та гарантійне погодження на прийняття громадянина до закладу. Надалі безпосередньо укладається договір, та громадянин їде оздоровлюватися у обрану ним дату. Для кожної пільгової категорії існує гранична кількість днів перебування у закладі. Для осіб з інвалідністю та супроводжуючих їх осіб максимальна кількість днів, які вони можуть оздоровлюватися у закладі, становить 21 день. Для дорослих громадян максимальна кількість днів перебування в санаторії становить 18 днів. Також важливим є те, що у поточному бюджетному році ми запланували оздоровити не менше 600 громадян пільгових категорій нашого міста. І акцентую увагу на тому, що в поточному році ми здійснили збільшення вартості ліжкодня. Для дітей та осіб з інвалідністю вартість ліжкодня становить 685 гривень. Для супроводжуючих їх осіб вартість ліжкодня становить 593 гривні. Для дорослих осіб, наприклад, громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, що належить до першої категорії, та осіб з інвалідністю внаслідок війни, вартість ліжкодня становить 635 гривень на день. Та чорнобильців другої категорії та учасників бойових дій вартість ліжкодня становить 762 гривні на день. Після того, як департамент отримує від санаторно-курортного закладу відповідні документи для оплати, департамент здійснює перерахування на розрахунковий рахунок санаторно-курортного закладу відповідно суму коштів. Департамент соціальної політики здійснює оплату виключно за фактичну кількість днів перебування громадян у закладі. Також Департамент соціальної політики здійснює надання часткової грошової компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування для таких пільгових категорій, як учасники АТО з інвалідністю та члени сімей загиблих в АТО. Тож, у 2023 році оздоровча кампанія тільки розпочинається. Ми плануємо забезпечити відповідну кількість громадян пільгових категорій нашого міста. Як завжди, будемо працювати на якісний та позитивний результат. Це була начальниця відділу з питань оздоровлення населення управління соціального захисту Департаменту соціальної політики міської ради Анна Наливайко. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре! На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримують сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm.mvs.gov.ua.